Всім привіт! Ви на каналі Jazz Life Pets, і сьогодні у мене в акваріумі плановане поповнення. Так, я зайшла в зоомагазин, і тут є такі гупюшки, як я хотіла. Тут зараз такий стаканчик не дуже прозорий, їх погано видно, але я вам потім покажу. Я взяла самця і самочку одну. І дивіться, хто тут є. Ой, куди ви спрятались? Сині креветки. Прям сині-сині. Блін, а якщо в мене чорні і такі світлі, вони будуть схрещуватись? І да, це все поперемішується все одно, так? Да? Так. Да. Блін, ну я все одно хочу. Двох креветочок візьму синіх. І тут у них є ще отакі два сумки теж, бо того хлопця немає. Он, бачите, внизу сидять. Вони невеличкі ростуть. Якраз мені потрібно щось на дно акваріуму, щоб чистили корм, який не встигають гупюшки з'їдати. Оце два отих візьму. Пігмеї, да, вони називаються? Так. От. Такий маленький акваріум. Багато. Так, да, два сомика і дві оцих синіх креветки. Сомики по 20, по 30 ви казали, так? Да, да? А креветки по 25, і гупюшки по 15. А я вам поки покажу ще неони. Ось барбузи такі прикольні. Ось новий вид барбузів, раніше не бачила. Це теж барбузи, да? Такі однотонні. У мене колись отакі жили, звичайні, а зараз їх поводили вже різних багато. Дивіться, ось червоні. Це завеликий для мого акваріуму. Клас. Ці дуже красиві. Дивіться, який приліпала. Стіночки чистить в акваріумі. Але все одно, то не значить, що акваріум буде чистий, якщо будуть такі рибки. Як ти? Класно. А ось Даніла. Теж виводили. Різнокольорові такі. Як світлячки. Операція спіймати соміка. Ого, вони різві, так? Да? Їх піймаєш. Це якась хищна рибка. Хижа. Так, грузилася. А ось яка гарна, дивіться. Це теж хижа, мабуть. Виглядає агресивно. Оп. Один, два. І креветочки вже, так? Да? О, ну супер. Красотка. І ці гупюшки з звичайними теж вони спарюються, так? Да? Так. Да. Ще давати? Все. 140 гривень. Дивіться, який гарний. Так, переливайте. Всі там. Ніхто не лишився. Я, як мала дитина, так радію, накопила рибок і так радію, просто вони такі гарні, просто клас. Я от саме такі хотіла, це трохи інший від види гупюшок, це вже новенькі, і вони такі яскраві, і самиці, і самець, дуже-дуже, одна пара була така найкрасивіша, я її забрала. Так. Там точно сомики є. Да, два. І креветки прикольні, такі сині-сині. Я й не знала, що у них там креветки продаються. Щось я бачу тільки одного сомика. Треба перевірити, вдруг один стаканчик лишився.
Є, обидва. Воно плаває, бачите? Вони виростають, ну, невеличкі, трошки ще підростуть. Це підходить для маленьких акваріумів. Вони менше, ніж крапчасті сомики. Зараз постараюсь вам показати, які красиві рибки. Пливи сюди, до мене поближче. Це самиця така червона, бачите? Оце самиця. І... Ладно, потім вам в акваріумі вже покажу. І сині креветки. Але я зараз ще заїду в інший зоомагазин, бо я обіцяла там взяти теж ще з гупюшек. Бо тоді я взяла тільки одного самця. Не змогла вибрати іншого. Вони всі були однакові, а я хочу, щоб вони були різні. Яке гарне небо! Подивіться, які тучки. Клас. А ти не клас. Ти дуже грязний і великий. Я вам трошки зрадила. Але я... Головне, щоб не занесли нікого із... Заїхала коло Дружби народів там. І там були такі, як я оце шукала. Ендери? Так. Це не ендери. Ні? Ну, вони мені... У вас дика, да? Ну, я не знаю, чому ми вернули, чому. Можна ми у вас на рибок подивимося? Так. Подивіться, будь ласка, на рибок. Це обичне, красне, на гвоздики і на кобри. Я чим беру, це малосортка. Ну, гарно. О, вони подходять без цветок. Ну, ці ж дві гарні. Гарні рибки. Ну, хорошо. Самці пусть будуть. І не треба хникати. Ні, а то що, самець другого самця? Ну, тут на цвіті. Оба самця, серйозно? Бачи, які гарні. То не самочка, то що? Не треба, я пальцем замазую. Саме я пальцем показала оцю і оцю мені було. Я просто була впевнена, що ти самка така простиська. Цей. Я б хотіла безвозмездно повернути дві сірі самки. Щоб в мене було більше місця, ну, просто цих купила. І я б просто самцями заповнить, щоб да. Просто самці були. Ні, ну там же ж, ну самки, у мене три самки. Одна самця, дві самки. А, тут у мене самці. Це буде така рознос, що, щоб вони тільки а, щоб взагалі не було самок тоді? А ну, якщо будуть одні самці? Якщо будуть одні самці, нічого не буде. Якщо будуть самки, хоч одна, хоч дві, то самці її просто затовкають. Ясно, будуть її ганяти. Да, вони її просто, вони її просто закусають. Ясно. Поэтому тут. Так, тобто у мене тут зараз два самця, там самець, три. Там два, по-моєму. Там один. Один і три самки. А, ми ж тоді хотіли, да. Що... Да. Це вже три. І оце, якщо одного ще візьму, де він там, четвертий. Так. Он він, да, знизу, угу, то він. Угу. Четвертий, то це скільки самок треба, на, щоб всім хвистить? Чотири самця, це вісім самок. Це нереально, так? Да? Ну, просто можна, але зачем? Ну, так. Да. Можна взяти по одній, але, опять же, вони їх можуть на одну накидуватися, та й все. Ага. Ну, все, вже самець теж за кожною самочкою ганяється. А якщо так їх буде більше, то... Оце, так. Да. Не хочете собі одну самочку? Ой, самця. Блін, я впевнена знаю, була, що то сам. Я не знаю, откуда Леопольд бере цю рибу. Я не хочу заносити собі бактерію. А потім весь район гикав всім подряд неізвісним. Начебто всі там такі живенькі. Вони не живі. Є момент. У них імунна система своя. Ага. Попадають вони сюди, у мене імунна система зовсім друга, риби приспособлені до другого, віда, корма, взагалі вода друга, може бути. І бактерії другі. Ясно. Вони починають заболівати і передають свою носящу свою проблему на всю остальну рибу. Ладно, це я у себе в акваріумі тепер перевірю, так? Да? Тут є момент, чому нехорошо бігати між різними цими. Різні поставщики вже можна схватити просто із різності води і різності бактерій одразу ж. Тобто риба може бути носителем, але не активним. Угу. Попадає в воду, у неї буде активний від болезні, або там бактерії, або ще чого-то, і вся остальна риба заболіває, а вона вже впоследствии. Ну, це такий момент теж.
Так що вот. Так, тоді мені треба самка. А може подумаєте тоді? А що? А цих двох? Ну от якраз же цих туди двох. І це буде в мене три самця і три самки. Там у нас чотири самки. Там три самки. Три самки самець, і один. Чотири рибки. Три самки тоді, і один самець. І ще одну самку? Одну самку мінімум це. Ну, опять же. А оця... Це ще, опять же, проблема така, що це із некрупних пород. Ага. І... Із крупних пород вони просто можуть, ну, можуть сайтися, можуть і не сайтися. Такий момент. Що ви думаєте? Їду назад в той магазин? Бо, як виявилось, мені продали два самця. Я, правда, і не пам'ятаю, чи казала я, що мені потрібна друга самка. Але ж зазвичай купляють самця і самку. Я так і обирала самця і самку. Просто думаю, самочка така гарна. Ага, то самець не дуже гарний. Ну, молодий, він ще не дуже окрасився. Загалом, я вирішила залишити тих рибок, що я купила в першому магазині. Не стала я повертатися, міняти, щось там домовлятися. У мене зараз виходить три самця і три самки. І, в принципі, ну, подивлюсь, якщо щось буде... Іти не за планом, а я думаю, що все буде нормально, то потім буду вирішувати питання. А так от зараз поставила пакет, щоб вони там звикли, температура стала однакова. Потрошку долью потім водички з акваріуму в пакет. Ну, весь процес однаково завжди йде. Десь 10 хвилин стоїть так, потім додаю трошки води, 10 хвилин, ще трошки води, 10 хвилин. І потім випускаю вже рибок в акваріум. І будемо дивитися, як вони попливуть. Так цікаво, самочка приплила і знайомиться з самцем. Дивіться, з самцями. Прям так оп-оп-оп заглядає. Всі підпливають, цікавляться. Дивіться, новими жителями, новими своїми сусідами. Клас. Проявляють цікавість. О, соники активізувалися. Бачать, що вже можна десь пливти далі, але ще не пускають, да? Так, ну що, пройшов вже потрібний час. Будемо випускати. Пакет такий довгий. Як це зробити тепер? Поясніть мені, будь ласочка. Я ж хочу, щоб вони самі випили, щоб все було по феншую. Так, хтось там вже застряг, не застрягаємо. Ось так пливемо. Давайте. На вас чекає свобода. Що там, то пузирюк. Один є. Вийшов, бачили? Самець. Ну, і другий самець, як виявилось. Привіт, вітаю тебе в новому доміку. Так, другий самець майже вийшов. Оп, є. Так, ну а кривітоси вон плавають. Плавають собі. Їм і там нормально. Так. Зустрічайте. Синя креветочка побігла. І злилася з водоростями. Ще одна йде до нас. Виходь, виходь, виходь. Опа. Все. Іди назад. Ну все. Тепер у мене точно двіжняк. Дивіться, новенький самець вже доганяє самичку. Соміки. Такі класні. І кривітос рядом, гляньте. Коло них
синій. Супер! Ой, як класно! Як гарно! Дивіться! Ой, сумики прям так плавають, гляньте! Ух ти! Я думала, вони там тільки, знизу. А вони гасають по всьому акваріуму. Клас! Кормити буду вас завтра. Гупьошек треба кормити через день, як виявилось, щоб не перегодовувати. Такі хлоп'я в них спеціальні. Вони розмокають, і потім гупі їх їдять. Я дуже задоволена своїм акваріумом тепер. Він ідеальний. Ох, який резвий самець. Прям за самочкою. Тільки приїхав, а вже за нею ганяється. Активний який. А той ще молодий, який я думала, що то самка. І я подумала, що ну, він поки що не активний буде, як самець. Тому для самок він безпечний, в принципі. Він собі буде. Він ще мальок. Отак от. От. А так виходить, що два самця і три самки. Ну, нормально. Я думаю, що все буде добре. Ще, я думаю, може це такий маркетинговий ход, що кажуть, що на одного самця обов'язково треба дві самки. Бо самочок погано беруть. Всі хочуть, щоб у них були самці і гарні, яскраві. А самочки вони сірі і їх беруть мало. Там можна взяти 5 самців і одну самку, да? Типу, щоб ну, була самочка все ж таки. А так, типу, ага, не можна. Самочок теж треба продавати. Тому на одного самця дві самки. Я не знаю, це я так просто допускаю такий варіант. Може, це і не так зовсім. Ой, мені подобаються соміки, гляньте. Я думала, вони будуть так знизу собі просто сидіти десь на місці. Знаєте, як соміки взагалі не рухаються, мало рухаються. А ці такі жваві. Плавають постійно. Вони мілкі. Вони трошки підростуть, але вони не будуть великими. Ви голодні? Рибка повинна бути голодна. Голодна рибка – здорова рибка. От. Це основне правило. Ну, правда ж класно? Дуже класно. Як жвавенько тепер. Треба буде засняти на телефон, Маші відправити, показати, яка у мене тут тепер краса. Сині креветки десь спрятались. А, бачу. От там одна в углу. На листик, на листочок залазить зараз. Клас, вони дуже круті, ці креветки. А завтра ми з вами будемо перший раз годувати моїх рибок і креветок. Тому обов'язково підписуйтесь і приходьте подивитись це відео. Я думаю, воно буде цікаве. Посміхнись! Нове відео вже зовсім скоро. Підпишись на канал Jazz Life Pets та залиш вподобайку.